З 23 червня по 22 липня проєкт містобудівної документації був виставлений на експозиції у приміщенні Інституту розвитку міста. А сьогодні проєкт детального плану території презентували громадськості. Було досить гаряче та голосно, адже хтось був за спорудження поблизу зеленої зони приречкового парку житлового комплексу «Ріверсайд» із розташуванням там трьох 16-поверхівок на 330 квартир. Хтось – проти. Чимало запитань з боку мешканців Левади було щодо наближеності електропередач до будинків та додаткове навантаження на комунальні, водопровідні і каналізаційні колектори. Але чи на найбільше людей хвилювало питання доступу до берегової зони в Орскли? Жодних перешкод для мешканців. Повна адаптація цього середовища до мешканців, до жителів, які хочуть прийти сюди відпочивати. Всі види відпочинку від створення пляжної зони з мангалами, шезлонгами, пірсами для катамаранів та човнів, мангальної зони, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, можливе розміщення закладу ресторанного господарства в перспективі. Доступ до зони відпочинку буде усіх мешканців Полтави. Це територія не буде закрита, вона буде завжди в вільному доступі. Але все ж чимало людей переймалося можливим зникненням частини зеленої зони приречкової території. Це повітря, вони нам кричать, що вони нам дадуть там паркінг і все проче. Цікаво знати також у розробника, яка освіта і де він її отримував. Тому що, на мій погляд, я хоч і далека від цього, але рити там паркінги під будинками на березі річки – це просто абсурд, а там буде забудова. В той час, коли навкруги Полтави повно земель, які можна забудувати. Проєктом передбачено будівництво багатоповерхового висококомфортного житла з підземним паркінгом, що навіть в таких складних інженерно-геологічних умовах буде інноваційним, тому що інвестор іде на такі досить серйозні інвестиції, затрати для того, щоб забезпечити мешканців необхідними паркувальними місцями. Протягом всіх двох годин в залі тривали гарячі суперечки. І, за словами представника забудовника, це було очікувано. Звичайно, людям важливо, щоб їх почули. І ми завжди говорили, що ми готові йти на компроміс. Але одне діло – чути один одного, а інше діло – просто кричати. Дякую людям, що вони не байдужі. Ми так само підтримуємо незабудову приречкового парку. Ми завжди про це говорили. Ми ще раз наголошуємо, ми готові прийняти участь, фінансувати розробку технічної документації. Зараз лише межі. Це перший крок. Ви знаєте, я була проти забудови, але от після сьогоднішнього, оцього, непонятно зрозуміло чого, я буду за цю забудову. Тільки тому, що забудовник зробить паркову зону, за те, що він зробить пляж, якого нема, всі кричать, що вони туди ходять. Там не можна купатися. Там пісок завозили 4 роки назад, там нема нічого, там нема де купатися, ми на грязі лежимо. Громадське обговорення проєкту детального плану території завершилося. Як повідомили у комунальній організації Інститут розвитку міста, пропозиції до нього приймаються до 22 липня, включно в письмовій формі. Ці пропозиції обов'язково будуть розглянуті розробником, будуть розглянуті замовником. По частині пропозицій, в залежності від того, які це будуть питання, будуть внесені, можливо, зміни до проєкту детального плану території. На решту пропозицій і запитань будуть дані письмові відповіді тим людям, які звернуться з цими пропозиціями. Сергій Блаватський, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».